Треба швидше доставити це в легені. Добре, щоб дістатися до легенів, потрібно повернути сюди. Гей, тут прохід тільки в один бік. Пробачте, будь ласка. Я новенька. До легенів туди. Знову. Тут? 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 Це воно. Це селезінка. Напевно, ви заблукали? Так, пробачте, я помилилася. Не хвилюйтесь. Гей, ти! Це лімфатичний канал! Що ти тут робиш? Прохід для еритроцитів заборонений! Я знову заблукала! Прошу, пробачте мене! Тут завжди триває ремонт? На цій карті нічого не зрозуміло. Вон як. Я ніколи туди не доберуся. Гаразд, легені, легені. Нікого немає. Може, тут хтось є? Перепрошую, я просто хочу дещо запитати. Перепрошую, можна? Можна?